Зараз тут на стрілці відпочиваючих немає. Олексій прийшов купати водяних черв'яків для рибалки. Чоловік буває тут часто, занепокоєний станом пляжу. Я вважаю, земснаряд треба поставити. Я вважаю, земснаряд треба тут встановити, що намив сюди піску. І все, щоб для дітей була глибина нормальна та інше. Я так вважаю. Ось це все облагородити піском. Багато сміття, дуже багато. Банки, пляшки різні. Он скло трапляється. Ось бачите? До берега підходить човен з водолазами. Це бійці гірно-рятувального загону. Перевіряють обладнання, гідрокостюм, балон з киснем, ніж, страхувальний кінець для комунікації з тими, хто на суші. Все готово, водолаз йде у воду. Такі роботи тут проводять кілька разів на тиждень. Сміття потрапляє в воду не лише завдяки людям, а може й намиватися течією. Роботи вже майже на завершувальному етапі. Робилися проміри глибин, робиться паспорт пляжу, де очистка від каміння, скла та іншого мусору. Тут водолазна група працює, сьогодні водолазна група працює з 3 чоловік. Завтра буде з 5 чоловік. Коли сезон офіційно відкриють, що заплановано на 1 червня, на узбережжі встановлять рятувальний піст, буйки тощо. Неподалік від Інгульського мосту почали розчищати чагарники, сухостій, очерет тощо. Там от є туалети. Туалет є і душ, он там, бачите? Он там є і те. Звісно, хотілося, щоб було більше. Але я повторюю, що за останні, навіть не знаю скільки років, ось тільки зараз, рік тому, минулого року, 2 роки тому менше, але вже десь 3 роки прибирають. Пляж «Стрілка» знаходиться на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки». Про підготовку до літнього сезону телефоном розповіла директорка Вікторія Андрієвська. Коли був цей ураган, от вітер дуже великий, він дуже багато маслин повалив. І вони просто з коренями їх виламав. І порослі много, дуже було багато. І ми всі ці дерева вирізали, корні викорчовували, вони торчали на піску, вирізали всю поросль. Камиш, який розросся аж сюди, під мостом був, все було заросше камишом. І все це вирізали, прибирали. Зараз вже йде, де ще вивозять, ще там багато вивозять і все, що нарізали. Також тут косять траву, фарбують лавки, кабінки для перевдягання. Перед відкриттям пляжу увімкнуть літній душ. Всього в Миколаєві 3 офіційні міські пляжі. Стрілка в центральному районі, Прибій в Заводському і Чайка в Корабельному. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.